17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Вимірювали тиск та рівень цукру у крові сьогодні просто неба під час акції до Дня хоспісної та паліативної допомоги у Хмельницькому. Для цього на вулиці Проскурівській соціальні працівники бригади паліативної допомоги встановили спеціальний намет, де перехожим роз'яснювали, що це за вид допомоги і кому подібні послуги надаються. Як це відбувалось, бачила Тетяна Ворожцова. Наразі сюжет готується до ефіру. Дивіться більше о 19:00. Судовий розгляд справи екс-керівника управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора перенесли на 30 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Причина перенесення засідання – відсутність прокурорів у справі та адвоката травмованих у справі. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей – 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Військовий із Старокостянтинова Максим Єрмохін візьме участь у іграх нескорених. Сьогодні у Києві під час прес-конференції оголосили остаточний список усіх учасників від України. Максим Єрмохін – чинний військовий Збройних сил України. Він візьме участь у змаганнях з легкої атлетики. Загалом на іграх нескорених Україну представлять 20 спортсменів із різних областей. Цього року їх обрала спеціально створена комісія із представників Міністерства у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб, ветеранських організацій та добровольчих формувань. Міжнародні змагання ігри нескорених відбудуться у травні наступного року у Гаазі. Відсьогодні жителі Хмельницького можуть проконтролювати використання бюджетних коштів, витрачених на ремонт чи будівництво різних об'єктів. Про це розповів член громадської організації «Антикорупційний штаб» Ілля Кротенко. Сьогодні він представив в обласному центрі відповідний проєкт «Антикорупційна карта ремонтів», який дозволить перевірити вартість і якість проведених робіт. Якщо ремонтні роботи не були проведені, були проведені неякісно або невчасно, то залишите нам коментар або скаргу, після чого ми вже беремо в опрацювання і зв'язуємося або з місцевою владою, повідомляємо, що є така проблема, і даємо рекомендації, як її можна вирішити цю проблему. Або якщо бачимо, що там є якісь ознаки злочину, звертаємося в правоохоронні органи. Ілля Кротенко додає, карта автоматизована, витягує інформацію із системи «Прозоро» щоразу, як з'являється новий, вже підписаний тендер по ремонту. Це величезні кошти, мільярди гривень витрачаються на ремонти, і, на нашу думку, громадяни мають бути залучені до контролю. В нас на карті зараз понад 300 тисяч різних об'єктів, це в тому числі і будівлі, садочки, лікарні, тощо. Дороги також є, але з дорогами трошечки складніше, тому що дороги дуже часто не мають адреси точної, і їх важко автоматично нанести на карту. Хоча, коли мова йде про вулиці конкретні, інформація про ремонти вулиць у нас є. Якщо мова йде вже про міжміські дороги, то тут складніше, вони теж є, але вони додаються вручну на карту. Антикорупційна карта ремонтів знаходиться на сайті map.штаб.net. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Кого. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Шириним. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради.
Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло. Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт з тем освіта учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбриборща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювач, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без змін до 21 жовтня. Про це повідомила завідувача сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, зниження температури очікується на кінець жовтня. Зміну погоди не прогнозуємо. Без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 5-10 по області у Хмельницькому 6-8 градусів тепла, в денні години по області 17-22, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. І надалі до 21 жовтня змін не відбудеться, температура в тих же майже критеріях і та ж сама суха без опадів погода буде. І при цьому знову ж таки середня добова температура буде вище, плюс 8 градусів, які є межею переходу до опалювального сезону. А ця межа повинна у нас статися десь в кінці, в останніх числах жовтня. 27 робіт представлено на фотовиставці «Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Вона відбувається в рамках Всеукраїнського театрального фестивалю «Старіський Сіатефест-2019». Про це повідомив її куратор Сергій Аніськов. За його словами, це фотовиставка робіт призерів міжнародного конкурсу. Це друга частина проєкту. Перша виставка відкрилась в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького. На виставку «Світлин. Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв, завітав фотохудожник Анатолій Іванов. Митець каже, експозиція йому сподобалась. По моєму переконанню, фотографія і театр в прямому такому контакті, коли працюєш зі сценою. Вони трохи несумісні на крупних планах, тобто театру присутнє перебільшення всього, починаючи з гриму по-театральному, дуже різке кострове світло. А для фотографії це все дефекти. Перебільшення всі надто помітні фотографії. Тут достатньо вдало поєднується кольорова гама, хоча я більше притримуюсь саме чорно-білої фотографії. Недоліком є маленький формат робіт. Куратор проєкту, фотохудожник Сергій Аніськов, каже, на виставці представлені різні жанри. Основна ідея, що Хмельницький став театральним містом, і зараз відбувається Старицький театр фест. І в рамках цього фестивалю ми зробили такий ряд своїх проєктів суміжних. Тут є різні номінації, як портрет, як дійство, експеримент, чорно-біло. І так же саме вивчається архівна фотографія, щоб відродити. І основна ідея,
окультурити обласний центр. Мені здається, що найголовніше – це те, що цей проєкт дає можливість театру вийти за межі театру. Тобто те, що ця виставка відбувається поза межами театру, це дуже важливо. Те, що звичайні люди можуть прийти подивитися та зацікавитися спочатку світлинами, а вже потім прийти, власне кажучи, на сам театр. Тобто це дає можливість розвитку театру і виходу театру за бетонну коробку. Переглянути виставку можна протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.